Вова, давай пройдемося по клубам, може знайдемо щось цікаве. Ну давай, Дяня, бо вчора було щось тускненьке. Та все, не кипішуй, Віра, ми вже йдемо перевіряти. О, а тут може бути щось цікаве. Все, Віра пішла включати світло. Все, Дянь, я на місці. О, у них там вход поляна. Ой, алкоголь є? Все, Дянь, я вриваюсь. То живчик! Звалюємо, Деня! Звалюємо, мене спалили! Лови його! Деня, мене спалили, що робити? Так в тебе є козир. Точно, точно. Третя ночі, ви чого всі не в клубі спите, а? Володя, а що діти гасають по табору? Ну все, тобі капець. Бум! Все про канал. Наступний епізод. Максим, я тобі стільки разів говорив. Йди в ліву ногу. Ну, я йду. Якщо Саш, рупою тобою не займається, то займусь я. Андрій Зинонович, може не треба? Треба. Максим, хоч щось навчишся. Готовий? І... Ліва! Ай! Ліва! Йой! Ліва! Ні. Ліва! Ліва! Ай! А зайде? Віра! Віра! Ой. Віра! А це... Хоч прикол? Я Максима навчив ходити в ліву ногу. Як тобі пістон, Віра? Такий великий... Ні, ну кубок класний. А то за що? Тату, Берлін. Богдан Іркович, зайди до мене.